Купуєш кислоти і ретинол для того, щоб позбутися від висипів, а їх з'являється ще більше. Знайома ситуація? Сьогодні ми говоримо, чому так буває і що з цим робити. В англійській мові є слово, яке описує весь цей період погіршення шкіри при використанні будь-яких активів або засобів без жодних активів в складі. Слово purging буквально перекладається як очищення. Це тимчасова реакція шкіри у вигляді висипів, лущення, подразнення, сухості на певні інгредієнти в складі. В українській мові слово purging набуває схожого значення і звучить як етап чистки. Добре, так чому ж після кислот і ретинолу шкіра виглядає набагато гірше, ніж була до використання? Справа в тому, що кислоти і ретинол стимулюють оновлення клітин. Існує таке поняття, як мікрокомедони, з яких дозрівають і виходять на поверхню звичні нам комедони або прищі. Ці мікрокомедони сидять глибоко в шкірі і чекають свого часу для того, щоб вийти на поверхню і дратувати вас своєю присутністю. Побачити ці мікрокомедони неможливо. Ви, скоріше за все, навіть не здогадуєтеся про їхню присутність. Потім ви вирішуєте додати активи, які будуть стимулювати оновлення клітин, і ці активи скажуть вашим комедонам спаковувати свої валізи і йти на вокзал. Мікрокомедони дозріють і вийдуть на поверхню шкіри. Примітивне, але сподіваюся, що зрозуміле пояснення цьому процесу. Тобто ці всі мікрокомедони з часом би все одно вийшли на поверхню в будь-якому випадку. Вони знають свою роботу, вони собі тихенько сидять і чекають сприятливих умов для того, щоб показатися. І, як правило, по закону ці мікрокомедони або прищики вилазять перед важливою для вас подією. Які активи можуть бути причиною появи етапу чистки? Все, що прискорює оновлення клітин. Найчастіше це кислоти, будь-які кислоти, AHA, BHA, PHA-кислоти і навіть така м'яка і ніжна азелаїнова кислота. Також не варто забувати про ретиноїди, всі форми ретиноїдів, а особливо чиста ретиноєва кислота, де окрім висипання може підключитися лущення, сухість і подразнення шкіри. Також не забуваємо про бензоїл-пероксид. Нагадаю, не всі інгредієнти, що мають приставку кислота, мають відлущувальні властивості. Наприклад, гіалуронова, ферулова, транексамова кислоти називаються кислотами, але відлущувальних властивостей не мають. Скільки триває етап чистки? Все індивідуально і залежить від кожної людини, але в середньому це десь 4-6 тижнів. Важливо сказати, якщо після цього періоду у вас висипи жодним чином не зменшуються, а навпаки, їх стає дедалі більше, то можна розглянути варіант індивідуальної непереносимості до якогось активу. Але це не завжди. Тому що вас може сипати через високу концентрацію якогось активу. І як тільки ви її зменшите, висипання повинні пройти. Також можна звернути увагу на інші засоби в догляді, на які у вас може бути негативна реакція у вигляді закритих комедонів або висипів. І ще одне. Реакції у вигляді висипів можуть бути на якийсь конкретний засіб, а саме на його формулу. Як тільки ви зміните засіб, висипи можуть пройти. І по цій причині рекомендовано вводити лише один актив за раз для того, щоб відслідковувати реакцію своєї шкіри. А як відрізнити етап чистки від індивідуальної непереносимості? Тому що засіб вам може просто не підійти. Це дуже правильне запитання, тому що ви купуєте не окремий інгредієнт, не окремий актив, а засіб, готову формулу, де в складі, окрім головного активу, буде міститися ще плюс 10 складників. І якщо ці висипи – це реакція шкіри на введення активу через оновлення клітин, то висипи будуть з'являтися в звичних для вас місцях. Наприклад, після введення ретинолу або активу висипи з'являються на підборідді або чолі. Це звичні для вас місця, тому що раніше у вас завжди там були якісь проблеми. Тому, якщо місця для вас типові, то це, скоріше за все, етап чистки. Але якщо після введення активу у вас почали з'являтися висипання в тих місцях, де проблем ніколи раніше не було, то можливий варіант індивідуальної непереносимості або просто реакції на якийсь компонент в складі. Час і місце розташування запальних елементів – це ті індикатори, на які варто звертати увагу.
Висипи в період чистки дуже швидко з'являються і так же швидко проходять. Зазвичай вони вилазять всі разом, а не поодинці. Якщо ж ви маєте індивідуальну реакцію, то висипи будуть виникати після використання засобів, в складі яких немає жодного активу. Місця появи будуть незвичними для вас, і висипи можуть з'являтися після 4-6 тижнів. Тому дуже важливо не починати використовувати нові засоби при введенні нового активу. Якщо ви маєте алергічну реакцію, то симптоми алергії будуть розвиватися в короткий проміжок часу. В такому випадку необхідно терміново припинити використання цього засобу і звернутися до лікаря. Взагалі, візьміть собі за хорошу звичку перед введенням будь-якого нового засобу робити патч-тест, нанести невелику кількість засобу на внутрішню сторону руки або за вушком і спостерігати за цією ділянкою протягом 24 годин. Чому я нічого не сказала за такі активи, як вітамін С і ніацинамід? Чи може від них сипати? І так, і ні. Давайте по порядку. Ми вже знаємо, що етап чистки виникає після введення активів, які стимулюють оновлення клітин. І якщо розглянути вітамін С, а саме кислу форму, тобто аскорбінову кислоту, то вона у високих концентраціях, понад 20%, має відлущувальні властивості. Тому так, від аскорбінової кислоти у високих концентраціях може сипати. Але якщо мова йде за некислу форму вітаміну С, то таке явище, як етап чистки, зустрічається вкрай рідко, майже ніколи, і буде більше схожим на індивідуальну непереносимість. Тому якщо ви чуєте про етап чистки і вітамін С, то тут, скоріше за все, мається на увазі аскорбінова кислота у високих концентраціях. Від багатьох косметологів я чула, що ніацинамід може бути причиною появи етапу чистки. А якщо я вам скажу, що не може бути, і від ніацинаміду немає етапу чистки, чому? Тому що він не прискорює оновлення клітин. Не вірите мені? Читайте опис до цього відео. Насправді це міф, я не знаю, де він взявся, але це дуже поширене явище, і багато хто справді думає, і я раніше сама так думала. Тому якщо ви маєте щось схоже до етапу чистки після ніацинаміду, то проблема може бути у надто високій концентрації. Тому що ніацинамід показує свою ефективність вже навіть при 2%. Звісно, там нічого серйозного, така легенька себорегулятивна дія, але тим не менш. І якщо у вас чутлива або суха шкіра і ви вліпите 20%, то можливе отримання подразнення або висипів. Звичайно, це все індивідуально, ви самі це знаєте. Також не варто забувати про те, що вам може не підійти якийсь конкретний засіб. Для прикладу, мені не сподобалася сироватка із ніацинамідом і цинком від The Ordinary. Мені не сподобалася текстура сироватки, вона довго поглиналася і залишала після себе неприємну липкість. Як уникнути етапу чистки? Як? Ніяк. Не користуватися активами. Етап чистки, якщо це справді такий, це нормальне явище, і фраза «It gets worse before it gets better» дуже влучно описує весь цей стан шкіри. Можна використовувати точкові засоби для того, щоб пришвидшити зникнення цих запальних елементів. Але з вірогідністю 90% етап чистки вас застане. Просто наберіться терпіння. На сьогодні це все, будемо закінчувати. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то буду рада на них відповісти, пишіть в коментарях. Також буду вдячна, якщо ви поділитеся своєю історією етапу чистки, напишете, скільки вона тривала і на які саме інгредієнти. Також не забувайте перевіряти опис до цього відео, там є багато цікавого, посилання на корисні сайти, магазини, посилання на мій телеграм-канал. Якщо ви хочете віддячити віртуальною кавою, посилання в описі до цього відео. Як завжди, жодного тиску. Всім величезне дякую за перегляд, обіймаю, бережіть себе, побачимося в наступному відео.